На спецлінію 101 повідомлення про загоряння надійшло о 13:07. Горів балкон на 8-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. На виклик прибули бійці 1-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. На гасіння пожежі було подано ствол, під час гасіння пожежі було задіяно 12 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. Причини пожежі встановлюються.